Вісім людей, зокрема одна дитина, постраждали внаслідок нічного ракетного удару 27 червня, завданого російськими військами на Одещині. Після надання їм медичної допомоги на місці, госпіталізація пораненим не знадобилась. Як повідомили в оперативному командуванні «Південь», противник використав ракети Х-22, випущені з ворожого літака Ту-22 з напрямку тимчасово окупованого Криму. У житловому кварталі одного з сіл Одеського району вибухом було зруйновано та спалахнуло три приватні будинки та господарські споруди на площі приблизно 500 квадратних метрів. Я тут живу. Це мені просто дуже крупно повезло, що в мене дочка з внучкою уїхали в гості. Обично ми в цій комнаті, отам, де зараз мужчини ковиряються, ми обично в цій комнаті втроєм спимо. А дівчата мої поїхали, я пішла собі спати отам в літню кухню. А прилетіло це ось в хату. А в кухні мене спасли бронірувані двері вхідні. Ну там фальш-потолок такий упав, що... Таке, що я не поняла, що це було. Я коли я відкрила, соскочила з дивана, я побачила, що тут у мене дверей нема, хати в мене нема. Ззаді глянула вікно у сусіда, горить хата. І я вискочила через бокове вікно, як була в халаті, отак і побігла. Отут я питалася камиш розтягнути, щоб хата не горіла. Питалася вручну розтягнути камиш, поки приїжджали пожарники тут. Боже, весь молодий садочок, весь молодий. Я питалася, отам обійшла, отако полізла там у нас підсобне хазяйство. Там в мене собака вилізла. Добре, що був пущений, що не в вольєрі, бо був би погиб. Тут у мене кури згоріли, собака в хаті все згоріло. Все, як вискочила в халаті, так і лишилася. Ми вже лягли спати, задрімали, чуємо вибух і все посипалося. Стеля на мене. Оце таке, що ми почули. Почала чоловіка гукати, він мене. Потолки попадали, всі вікна, всі шкафи, двері, всі двері міжкімнатні. Ну, дирка в потолку всюди, всі геть порушення такі, що в літній кухні таке саме страшне. Ой, і сарай, і гараж. Навіть і в теплиці помідори попсипалися, всі така зривна хвиля була дуже сильною. Я тут спала, і вона звідти йшла, і тут так в голову мені дуже це. І це все вас накрило зверху? Так, да. Ліквідацією наслідків удару займаються вибухотехніки та 11 слідчо-оперативних груп. Попередню подію кваліфікують за частиною першої статті 438 Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни». Зазначу, що Сили оборони України продовжують операцію з зачистки тимчасово окупованого острова Зміїни від російських загарбників. Зафіксовано понад 10 попадань. Зокрема, було знищено ще один зенітний ракетно-гарматний комплекс «Панцер-С-1». Інші результати вогневого нальоту Ворог лютує, намагається відновити свої позиції та знайти важелі впливу на світову спільноту, на мирне населення України та на незламних захисників її незалежності. Будьте пильними і свідомими, не нехтуйте попередження про небезпеку, дотримуйтесь інформаційної гігієни і не сповіщайте ворога про наслідки влучань та дії наших сил оборони. В єдності наша сила. Разом до перемоги!